мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім від Луки святе Євангеліє читання. Важні, сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга, тож то й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга, і грішники те саме чинять. І коли ви позичатимете тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга, адже грішники грішникам позичають, щоб відобрати в них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад ні від кого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як Отець вас небесний милосердний.